Ця подія, яку ми сьогодні переживаємо, введення реліквії святого брата Альберта Адама Хмельовського тут, у Львові, до цієї святині, є для нас також нагодою, щоб не тільки вшановувати святого брата Альберта в його реліквіях, не тільки захоплюватися ним, але також і просити Бога про мудрість, щоб через його заступництво Бог дав нам теж вказівки, як ми в цей час маємо вчитися, так як брат Альберт, бути людьми святими. Можемо побачити в житті брата Альберта і по відношенню до сьогоднішнього Євангелія і читань три такі основні думки, три такі основні напрямки, які товаришували брату Альберту. В Євангелії від Марка ми почули тільки що про двох людей. Цього настоятеля синагоги Яїра, який приходить, принижується і просить Ісуса про зцілення своєї донечки, так як він говорить. І друга особа – це жінка, яка 12 років страждає від кровотечі, багато настраждалася від різних лікарів, але подумала собі, що хоча б доторкнулася до одягу Його, до одягу Ісуса, вона була би зцілена. Якщо подивимось на життя брата Альберта в контексті цього Євангелія, то побачимо, що в житті брата Альберта не все було відразу так ясно, просто, очевидно. Він шукав. Він постійно шукав. Для нього не було відразу так очевидно, яка є воля Божа відносно його життя. Бачимо, що він був людиною дуже здібною, амбітною, мав великі прагнення, був талановитим митцем. Це можна побачити навіть в цій іконі Ісуса «Ecce Homo». І це показує нам, що дійсно Бог дав йому дуже багато здібностей, але не відразу відкрив йому, який буде його шлях до святості. Брати і сестри, як бачимо, цей Яїр іде, але він не має 100% впевненості, що Ісус його послухає і що його дитина буде врятована. Ця жінка пробивається крізь натовп, але вона не має жодної гарантії, що те, що вона собі задумала, що вона дотикнеться одягу Ісуса, то вона буде зцілена. Але не дивлячись на все, вони це роблять. Брат Альберт шукає волі Бога і бачимо, що проходить через різні випробування. Навіть тут ви чули те, що було прочитане в біографії, що він лікувався на Кульпарку, якось це було поза Львовом. Сьогодні маємо вулицю Кульпарківська, знаємо, яка там є лікарня. Але Бог йому дає постійно якби зрозуміти, що він хоче від нього більше. І це для нас сьогодні є знак. Ми хотіли би, щоб Бог давав нам завжди цю свою волю, так на тарілці, готову, щоб ми не прикладали жодних зусиль, щоб ми зовсім якби не відрікались від нашого щоденного життя. Однак, як бачимо, не все так просто. Часом треба наподіти, часом треба дуже багато терплячості, дуже багато молитов, дуже багато часу, щоб добре розпізнати волю Бога. І Бог таким чином хоче нам показати, що йому насправді на нас залежить. Він не нехтує нами, не нехтує нашими проханнями, нашими пошуками, але він це робить власне для того, щоб ми очистилися від всіх різних зайвих якихось прагнень, а прагнули тільки одного – святості. Тільки святості. Якщо сьогодні запитаємо людей, яких живемо, або навіть самих себе, чого найбільше в житті прагнемо, то почуємо, хтось хоче здоров'я, хтось хоче бути щасливим, хтось може хоче бути багатим. Рідко хто може сказати нам, що хоче бути святим. Адже це є найпрекрасніший дар, це є найбільше багатство, це є найщасливіший спосіб життя, коли людина прагне святості. І часом Бог нас веде різними дорогами, непростими, кривими стежками, які нам здаються навіть часом хресною дорогою, так як ми зараз в Україні переживаємо через війну. Здавалося б, скільки це буде тривати, ще які мають бути жертви, коли воно завершиться. Напевно, ми всі очікуємо і про це Бога просимо.
але ми також можемо цей час очікування добре пережити, власне так як брат Альберт, шукаючи справжнього обличчя Бога, шукаючи святості. Тому це для нас перший знак. Другий знак – ці люди, чи Яїр, чи ця жінка 12 років, яка страждає на кровотечу, вони були проникнуті стражданням. Брат Альберт взяв участь в січневому повстанні проти царської Росії і втратив ногу, як 18-річний юнак. Знаємо, що маємо зараз багато таких людей, молодих, без рук, без ніг, без обличчя, без очей, окалічених внаслідок цієї війни. І дуже часто ці люди, вони якби втрачають надію, втрачають бажання жити, не знають, як далі планувати, чи як далі дивитися в майбутнє. Власне, для нас є прикладом святий брат Альберт, який, не дивлячись на те, що став інвалідом, що вже до кінця свого життя користувався протезою, він не тим паче став ще більш довіряти Богові, ще більше став активнішим, ще більше став знаряддям в руках Божих. Це дуже цікаво, знаєте, нам здається, якби ми мали невідомо які можливості, ми би багато чого зробили, а часом вистачить мати щось або чогось не мати. І можна набагато більше зробити, бо тоді ми не довіряємо собі, не покладаємо надію на власні зусилля, можливості, а довіряємо передусім Богу. І тоді Бог, сам Бог діє через нас і в нас. Страждання, як бачимо сьогодні, воно стало нашою щоденністю. Кожна ніч, кожен день, кожні новини, кожне переживання за когось з близьких, які десь там зараз є на лінії фронту, які є в небезпеці, до яких не можемо додзвонитися, це все породжує страждання. Але в тому стражданні, як дивимося на брата Альберта, нам ніколи не можна втрачати надії. Нам ніколи не можна падати духом. Нам, власне, тоді треба ще більше всупереч всьому довіряти Богові. І тоді наше життя стане дійсно життям, в якому буде багато чудес, які сам Господь буде здійснювати. І третій елемент з життя брата Альберта. Якщо подивимося на сьогоднішнє Євангелія, Ісус чує прохання цього бідного батька Яїра і йде до його дому, щоб зцілити його доньку. Він відчуває, як ця жінка дотикається його плаща. Він відчуває страждання цих людей. Ісус не є байдужим, не є закам'янілим. Він прекрасно відчуває, що ці діти, які до нього горнуться, які хочуть цього дотику самого Господа, що вони є проникнуті стражданням. І ця вразливість була в житті брата Альберта. Де він віднайшов реалізацію свого покликання, свою харизму? В бідних людях, в тих найбільш покинутих, принижених, забутих, бездомних, так як ми називаємо їх сьогодні там бомжі, безхатчики. Часом ми це говоримо так з такою погордою, бо ці люди не мають гарного вигляду, не завжди від них йде приємний, милий запах. А він саме в них побачив справжнє обличчя Господа. Відчув прагнення бути з тими людьми. Відчув прагнення в них відродити цю тотожність Божої дитини. Брати і сестри, подивіться, як багато сьогодні ми маємо таких людей. Не обов'язково це мають бути бездомні, які десь там по смітниках збирають кусочки хліба. Це можуть бути навіть наші сусіди, які живуть, але забуті, ніхто до них не приходить, ніхто про них не піклується. Це може бути старша особа, яка є прикована внаслідок своєї хвороби до ліжка. Це може бути будь-хто, хто є дуже близько, а ми його не помічаємо. В нас немає часу, ми ним не зацікавлені, бо в нас є інші інтереси.
І сьогодні Господь нас через брата Альберта вчить власне такої вразливості. Ця війна нас навчила, що ми маємо бути насправді один до одного дуже вразливими. Ми не можемо бути байдужими. Ми не можемо нехтувати жодною можливістю, щоб бути добрими як хліб. Ті слова брата Альберта, вони стали, мабуть, найбільш такими знаними, що будь добрий як хліб, з якого кожен відірве собі кусочок. Власне, це відірвання кусочку, воно найбільше болить. Бо коли хтось тобі забирає час, тобі здається, що ти його втрачаєш. Коли ти ще маєш поділитися, тобі здається, що в тебе стає менше. Коли ти маєш комусь послужити, тобі здається, що ти робиш не те, що ти мав би, що ти хотів би робити. А так насправді, власне через те, ми набагато більше отримуємо, коли даємо, коли жертвуємо, коли відмовлюємось від себе, а служимо іншим, коли в тих нужденних, бідних, забутих, відкинутих ми можемо бачити Ісуса. Я колись зустрів на вулиці бездомного, який просив мене поїсти, і так дивився на нього. Вигляд його не був дуже приємний. Я отак собі в думках, коли з ним спілкувався коротенько, задумався, чи я зможу побачити в ньому Ісуса. І так дивився йому в очі, він очікував від мене якісь кошти. Я йому дав ці кошти на цю їжу, яку він просив. І ми розійшлися, і потім він мене доганяє. Доганяє, так хапає мене за руку і каже до мене, як тебе звати? Я кажу, Едвард. Він каже, я за тебе помолюсь. І тоді я відчув, що це був дійсно Ісус. На початку здається, що це звичайна людина, який тебе просить, який щось хоче від тебе, і часом вагається дати, не дати, допомогти. Може він з цього не скористається, може купить собі алкоголь, може це не допомога, а навпаки входиш в його залежність і підтримуєш його в цій залежності. Однак варто часом довіряти більше Богові, ніж власним інтуїціям, ніж власному якомусь там мисленню. Тому, дорогі брати і сестри, просімо сьогодні Бога, щоб святий брат Альберт, який віднині буде тут за нас вставлятися, щоб заносив перед обличчя Божа всі наші прохання, всі наші страждання, але також, щоб він допоміг нам відродити в нас самих, в наших очах, в нашому мисленні справжній образ кохаючого Бога. Амінь.